Шановні гості, на наш фестиваль завітали справжні професіонали. Родина музикантів, батько та син, які вміють створювати надзвичайні музичні шедеври. Зустрічайте! Володимир Гризлов, старший, заслужений артист України, лауреат та переможець міжнародних конкурсів «Метр світового акордеону». Та Володимир Гризлов, молодший, заслужений діяч естрадного мистецтва України. Thank you.
Цей дует унікальний, родина, два Володимира, батько і син. Заслужений артист України Володимир Гризлов, відомий в усьому світі метр кардон у нас в гостях. І його талановита дитина, син Володимир Гризлов, заслужений діяч естрадного мистецтва України. Привітайте їх, будь ласка, ще раз оплесками. Дякуємо вам. На пам'ять такий маленький подарунок від ходосівки. І дуже чекаємо знову. До зустрічі!